Сьогодні біля Чернівецької міської ради зібрався пікет у форматі, так би мовити, два в одному. Справа в тім, що під стіни державної установи вийшли мешканці будинків, у яких у зв'язку з незадовільним станом димових і вентиляційних каналів збиралися відключити газові колонки. До них приєдналися підприємці Калинівського ринку зі своєю вимогою – не проводити реконструкцію п'ятого сектору, допоки не буде прозорої і узгодженої схеми цієї реконструкції. Депутатам міської ради люди принесли стару газову колонку та кілька десятків гарбузів. Після виступів опозиціонерів, народного депутата від «Батьківщини» Максима Бурбака та керівника фракції «За Батьківщину» у міській раді Олексія Каспрука, мітингуючих все ж таки запросили до міської ради. Щоправда, не до зали пленарних засідань, як цього вимагали люди. Обговорення розпочалося з питання технічного стану нещільних димових і вентиляційних каналів та подальшої їх експлуатації в житлових будинках. Свою думку по даному питанню висловив секретар Чернівецької міської ради Віталій Михайлішин. Давайте з самого початку. Давайте. Болюче питання. Саме дороге для всіх нас – це наше життя. Ваше особисте, діти, внуки. А це небезпека життя, якщо є якісь проблеми з вентиляційними каналами. Необхідність проведення робіт по ремонту димових і вентиляційних каналів підтвердив і начальник управління житлового господарства Василь Манчуленко. Дійсно, за період експлуатації з 84-го року, а воно тоді було розглянуто на рівні Кабінету міністрів Української Республіки, є відповідні підписи міністрів і голови Держгімпромнагляду, і голови облвиконкому. Планувало, що ці всі будинки будуть переведені на централізоване водопостачання. На жаль, проблема залишилась, не була вирішена. За цей весь період було декілька нещасних випадків. На превеликий жаль, були випадки, коли люди пішли з життя. Значить, на сьогоднішній день уточна інформація. 123 будинки, які мають нещільні димовентканали. Вочевидь, скориставшись нагодою, свій коментар по даній ситуації дав голова правління ПАТ «Чернівцігаз» Віктор Горда. Є норми і правила використання газових приладів. Є фактори, які залежать від нашої організації, всі ці роботи ми провели. Є фактори, які не залежать від нашої організації. Це на даний момент стан димовентиляційних каналів. Якщо відповідні структури, відповідні органи місцевого самоврядування на кінець-то за 30 років, мовчавши, зараз приймуть рішення, честь їм і хвала, і це буде рух вперед. Дискусія тривала ще досить довго. Чернівчанам було запропоновано створити ініціативні групи, які зможуть долучитися до роботи спеціальної комісії, яка працює над вирішенням проблеми нещільних димових і вентиляційних каналів.